Купальний сезон наближається. Усе частіше закарпатці проводять свій відпочинок біля водойм. Подекуди такі розваги завершуються не надто позитивно. Усе через те, що відпочивальники не дотримуються правил безпечної поведінки на воді. І як результат, тільки за травень рятувальники фіксують 5 випадків смерті у водоймах. Купальний сезон лише розпочався, а закарпатські рятувальники вже фіксують вражаюче збільшення кількості загиблих на водних об'єктах краю. Початку року. Станом на 31 травня в області зафіксовано 18 випадків загибелі людей на воді. Це більше, ніж тричі за аналогічний період минулого року, 2017-го, адже впродовж такого ж самого періоду було зафіксовано лише 5 випадків загибелі. Загалом впродовж 2017 року загинуло 28 громадян. Так, нещодавно, 21 травня, у руслі річки Тересва на Тячівщині рятувальники виявили тіло 61-річного пенсіонера, місцевого жителя. А буквально кілька днів тому у річці Гаспарка біля села Велика Купання на Виноградівщині теж знайшли потопальника. У ДСНС розповідають про найпоширеніші причини таких нещасних випадків. Більшого це побутове пияцтво та обирання не тих місць, де варто купатись, не санкціонованих місць для купання. Рятувальники кажуть, потрібно бути максимально обачними та обирати для купання тільки перевірені місця. Ну і, звісно ж, дотримуватися на воді правил безпечної поведінки. Рятувальники краю звертаються до громадян, в першу чергу, не купатись в місцях, які є не санкціонованими або не встановленими для купання, перевірити дно, перш ніж спускатись в воду, не заходити глибоко в воду, якщо ви не впевнені у власних силах, не відпускати без нагляду у воду дітей, ну і спостерігати, якщо потрібна комусь допомога на воді, врешті-решт її надати громадянину та викликати для допомоги інших. Літо на порозі. Працівники служби із надзвичайних ситуацій закликають краян бути обережними, турбуватися про своє життя і не забувати про безпеку на воді.